6 годин тривали забір органів та трансплантація серця. Вперше складну операцію виконали у Центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Ось такий живий коридор пошани лікарі створили для жінки, яка стала посмертним донором. Медики діяли швидко та злагоджено, адже серце живе поза організмом до 3-4 годин. До нас було госпіталізовано 44-річну пацієнтку з діагнозом розрив аневризми головного мозку. Нами було констатовано смерть головного мозку у даної пацієнтки. Після розмови з родиною пацієнтки та отримання їхньої згоди на забір органи, нами негайно було сконтактовано з лікарями-трансплантологами першого медичного об'єднання міста Львова, які провели мультиорганний забір. Так реципієнт зі Львова отримав шанс на життя, який очікував 2 роки. Наш реципієнт 39 років, чоловік з фракцією викиду 12, який на листку очікування близько 2 років. Він же фактично термінальний. Йому лишалося, якщо цей пару місяців до півроку, оскільки вже медикаментозна вся терапія йому не допомагала. У нього один шанс був – трансплантація серця. Дякуємо родині донора, що дала добро за такий гуманний вчинок. Наразі реципієнт перебуває у Львові, адже після пересадки серця процес реабілітації тривалий. Життєві показники задовільні і прогноз позитивний, запевняють медики. Варто додати, завдяки посмертному донорству одна жінка врятувала не одне, а 4 життя. Висловити щиру подяку родині донорки, які змогли прийняти таке важливе рішення, яке дозволило лікарям врятувати 4 життя. Хочу нагадати, що згідно даних Міністерства охорони здоров'я України, на сьогодні біля 5000 пацієнтів по всій території України потребують донорських органів. І для них трансплантація – це єдиний шанс на нормальне життя. У нас є 4 реципієнти, які молодий чоловік отримав серце, молода жінка отримала печінку та 2 пацієнтів, що отримало нирки. Всіх реципієнтів стан задовільний, але реабілітація цих пацієнтів, вона надзвичайно довго тривала. І вони продовжують лікування, вони всі переведені в загальнотерапевтичні відділення лікарні міста Львова, і стан їх задовільний. Донорство органів, як посмертне, так і прижиттєве, тільки набирає обертів на Закарпатті. У більших містах, у Києві, у Львові, ця практика є більш поширеною і в них є більша кількість людей, які вже готові дати дозвіл на донорство серед родичів і прижиттєво також. Я дуже сподіваюся, що у нас в Україні люди прижиттєво вже будуть надавати ці згоди. Це можна зробити, зв'язавшись із трансплант-координатором будь-якого закладу охорони здоров'я, який має доступ до цієї єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Із своїм паспортом треба звернутися або ID-карткою та заповнити заяву. Лікарі звертають увагу на важливість трансплантації органів та обізнаності краян щодо процесу оформлення дозволу. Центр нейрохірургії співпрацює із Українським центром трансплант-координації. Відповідно, якщо у нас є пацієнт, якому констатували смерть головного мозку, ми змушені повідомити цей центр. Якщо родичі надали згоду на трансплантацію органів, або якщо ця людина прижиттєво погодилася стати донором, то ми вносимо цього пацієнта в єдину державну інформаційну систему трансплантації. Після цього відбувається забір аналізів, підбирається відповідний реципієнт, і тоді вже приїжджає до нас бригада лікарів, які можуть взяти ці органи і пересадити відповідно реципієнту. Донором органів може стати будь-хто за умови задовільного стану здоров'я. Проте рішення, чи дати дозвіл на трансплантацію органів пожиттєво чи посмертно – індивідуальне. Але точно благородне, адже врятує чиєсь життя, а може і не одне.